Вітаємо вас у подкасті «Фінансова грамотність на вухо». Я Надія Гульчук, керівниця Urban Space Radio. Разом з Галиною Гривнак, фінансовою експерткою та засновницею фінансової системи для бізнесу FinImpact, ми будемо розбиратися, як краще управляти своїми грошима. Чи зустрічали ви ситуацію, коли кошти злітають з кишень, і ви не розумієте, куди вони поділись? Або, можливо, ви хочете знати, куди ефективно вкладати свої заощадження, щоб не бідувати на пенсії? Ми розкажемо, як сьогодні відмовитися від кави, щоб за кілька років купити квартиру. У наших коротких та змістовних епізодах обговорюємо реальні життєві ситуації, пов'язані з грошима, та надаємо практичні поради, як вміло з ними працювати. Приєднуйтесь до нас у кожному епізоді, і ми разом розкриємо перед вами найцікавіші аспекти фінансової грамотності. Підпишіться на наш подкаст на будь-якій подкаст-платформі або в YouTube, і ви ніколи не будете втрачати сон з приводу грошових питань.